Что там Яков Осташ? Хотите отменить Якова Осташа? Хочу, конечно, отменить. Все. Прекращай. Так. Да, друзья. Лив. Трансляция. Начинаем наше важливе засідання. Ну так. Комісія по етиці. Засідання комісії Пшовкинського національного конгресу. Вже ми налаштували наші всі прилади. Я свою камеру, є на зв'язку. Я Рустам Ташбаєв, Іван Бубінчик. І комісія починає працювати пошук компромісів. Сьогодні 31 жовтня 2018 року, 14 година дня, місто Запоріжжя. Тут зібралась комісія по етиці, яка була сформована конгресменами у відкритому голосуванні в кількості 10 осіб. Конгресмени, кожен із них, коли буде задавати питання чи буде виступати, буде себе називати. Ви всіх почуєте. Це у нас сьогодні безпрецедентний випадок в історії України отакої, скажімо, відкритості. Хоча не зовсім приємна ситуація призвела до цього, але сподіваюсь, що це буде прикладом і для наступних поколінь політиків. Ми запровадимо ту традицію, яка давним-давно існує в інших країнах. І де навіть по менш важливим звинуваченням чи підозрам, візьмемо того ж самого Клінтона, проводились такі голосування і слухання, які могли призвести до заміни керівника держави, і там все вирішувалося одним голосом. А у нас, як бачите, в державі звинувачення вищого керівництва в зраді, в фінансових махінаціях, і ніхто нічого ніяк. То сподіваюся, що сьогодні ми, попри всю печальність цієї ситуації, надамо приклад. Ми мали б на конгресі передбачити витрати на утримання кандидата, його діяльність. Але оскільки цього не було зроблено на конгресі, то потім в процесі діяльності вже деякі питання узгоджувались. І фінансові були відкриті рахунки для збору коштів на проведення голосування самого, верніше, підготовки до застави, проведення агітаційної кампанії і тому подібне. От. Ну що, нас тут зібралось 10 членів комісії. Ми, по-перше, його послухати. Ми зобов'язуємося і закликаємо вас провести це засідання безпристрасно на основі кодексу честі членів нашого руху. Задаються два питання від кожного із членів комісії по етиці. Одне питання одному, потім питання другому. І це по порядку буде проходити. Перший, другий, потім наступний член комісії задає другому, першому, першому, другому. Так як у нас було прийнято це під час праймерізу в Празі. Звертаю вашу увагу, що на запитання дається 1 хвилина. До 1 хвилини. Відповідь до 3 хвилин. Велике прохання до вас в зв'язку з обмеженістю часу оренди нашого приміщення дотримуватись цього часу. Також коректно задавати запитання, не давати оціночні судження свої членам комісії. Нам було узгоджено. Значить, за часом буде слідкувати конгресмен Козіянчук. Слідкувати. І жорстоко це контролювати. Ну, що, розпочинаємо. Для початку слово. В мене є одне зауваження. Я можу сказати своє зауваження? Ні, не можна. Ні. Ну, ні. Пане Рустаме, поки що не передбачалось. Я не розумію, чому
митному віконці бачу двох людей замість одного. Ви десь бачили, що в американському конгресі, коли визивають директора ФБР, щоб він щось відповідав, що біля нього сидів адвокат або помічник? Пане Рустаме, це було обговорено. Пан Іван, прошу, тому що вас хочуть бачити повністю, якщо можна, поверніть камеру. Щоб виключно ви були в полі зору. От, так нормально, пане Рустаме? Нормально. Значить, зараз інформацію по фінансовому питанню надається компетентним особам. Це конгресмен Віктор. Господи. Віктор Кузнєцов. Так, Кузнєцов. От, бачите, хвилювання. Ну, нічого, перший раз. Так, прошу вас, пане Віктор. Конгресмен, звісно, громке слово. Я Виктор Кузнецов, содействую участник конгресса в Праге. Для проверки поступления движения средств по карточкам Ташбаева и Бубенчика после конгресса с июня 2018 года представлены карточки движения средств по карточкам Ташбаева и Бубенчика. По Ташбаеву проверено, на его счет поступило 38,98 гривен, которые перечислили с фонда. Он готов передать их на заставу. А, да, долларов. 3,898 долларов, по-моему, 24 цента. Он готов передать их на заставу кандидата в любое время. По счетам Бубенчика. Счет в Ивале. Поступило по состоянию на 17.10.2018 года 188 тысяч, ну то, что у меня есть, там были еще поступления, 18-10, 188 тысяч 569 гривен. Деньги с карточки не снимались. Другие счета я не рассматривал, не смог рассмотреть, так находился в командировке в Одессе и все время в дороге до Запорожья. Знаю, что поступил отчет Ивана по приватбанку, и частично Юрия Бубенчика. Я их не смог ни даже увидеть. Проблемы со связью были в дороге. Счета за валюту не поступили на комиссию. Да. Поэтому так, вынуждена уже участнику конгресса Юлии, которая смогла хоть что-то там увидеть и распечатать. У мене все. Доповнення до інформації надає конгресмен Федорова Юлія. Мабуть, є питання до мене, як чи вітаю. Значить, нами на передвиборчу кампанію народного кандидата були відкриті два рахунки. Перший – це банк «Аваль», там був гривневий рахунок, доларовий і євро. Для збору коштів на заставу. Значить, на євро рахунку 0, на доларовому рахунку 1000 доларів, це одна транзакція від одної людини. І на гривнєвому, суму озвучив пан Віктор, там не було знять, ну, окрім плати за користування рахунком. По карточки в банку «Приват», яка була відкрита на ім'я Івана Бубенчика для здійснення передвиборчої діяльності, а саме поїздок по городам і по містам і зустрічі з виборцями. Це кошти мали витрачатися на пальне, готелі, ну, проживання, їжу. Ну, витрати пов'язані з саме проведенням передвиборчої агітації. Ми отримали звіт по цій карті, сформували його. Одразу маю відмітити, що я не бухгалтер і не економіст, тому зараз можу дати тільки саме первинну інформацію. І, звісно, тут має бути, ну, більш глибокий аналіз. Значить, на цю картку поступило 75 590 гривень. Практично всі вони витрачені, там невеликий залишок. Да, до речі, всю цю інформацію ви можете саме побачити на сторінці
комісії. Сторінка називається «Комісія по етиці». Там є абсолютно всі ці матеріали. Значить, кошти з цієї картки витрачалися на такі, ну, ми зробили такий аналіз по цільовому призначенню. Для порівняння АЗС топливо 3418 гривень, 3418, магазини 2900, продукти 2850, кафе 2340, зняття готівки 28800, перекази на інші картки 34535, із них 20 тисяч на картку Юрія Дубенчика, різне 732 тисячі. По цільовому витрачанню або нецільовому не можу робити ніяких ні висновків, ні інформації, бо це все має перевірятися. Да. Значить, окрім надходжень на картки гривня, долари, євро, авалівські і картку Приватбанку Івана Бубенчика, також є валютні надходження через платіжні системи MoneyGram і Western Union, ну і інше. Фактично ці системи представляють собою переказ готівки. Ви можете отримати її в будь-якому відділенні банку. Тому ми просили учасника слухань надати реєстр таких надходжень. На жаль, ми його не отримали і були вимушені звернутися зі сторінки комісії потиці к жертвам, благодійникам, сообщить нам прислати копії таких квитанцій. На настоящий момент ми таких знайшли квитанції на перерахуванні на гривні 67 915 гривень. Але один переказ на 150 євро, ми бачимо, ми признаємо, що він був конвертований в гривні і покладений на рахунок банку «Аваль», заставний рахунок. Ми шукали, ну, наприклад, ми знаємо, що переказ був, ну, наприклад, там 1 вересня на 100 євро. Тобто, ну, це приблизно 3200. Тобто, після 1 вересня ми шукали в звіті банківському, ми шукали таку суму, вона могла пізніше отримати ці гроші, ну, пан Іван, конвертувати і покласти на рахунок. Таких сум не проходили. Є одна сума 50 євро, похоже, ми її признаємо. Ну, таким образом, от, те, що 75590 гривень, це на те, що пройшло через приватовську картку, плюс 67915, те, що пройшло по тих надходженнях через платіжні системи, котрі ми знайшли на дану минуту, це составляє 143505. Але звідси треба відняти оці 150 євро, які ми признали, це 4 з лишнім тисячі. Ну і цільове призначення цих втрат, ну, треба з'ясовувати. Значить, хочу сказати окремо, що дві зустрічі за цей період було проведено паном Іваном Бубенчиком, дві зустрічі з виборцями в місті Умані і в місті Тернополі. Кошти за оренду зала збиралися місцевими осередками, тобто вони не оплачували з цих фондів. Кошти на проїзд до Умані збиралися другим легіоном окремо і перераховувались на картку Юрія Бубенчика чомусь. Також нам відомо про надходження благодійника, який стверджує, що перерахував кошти на одяг для кандидата і теж на картку Юрія Бубенчика. І також нам відомо про надходження 1000 євро, 50 з них зайняла комісія, на поїздку в Умань іншим благодійникам з Італії. Тобто, маючи кошти на поїздку в Умань, зал оплачувався... Це оціночно? Так, тоді припинив. Що я ще не сказала? Ну,
ще раз повторюю, що це первинний аналіз не професіоналів, і це має все бути перевірено більш детально. Тобто, пані Юля, це інформація, яка надійшла на даний час, була затребована вона на початку 27 жовтня. За цей час, яка надійшла інформація, вона, ну, що змогли, те опрацювали, власне кажучи. Ну, вона і... не на сторінці. А тепер розпочинаємо свої слухання. Одне запитання до одного, до другого. І потім по другому коло пішло. Ви, пане Сергій, будете задавати запитання? Прошу назватись. Олександре, контроль. Вітаю, пане Іван, вітаю, пане Рустам, я Кімо Сергій. У мене таке запитання до Івана. Івана, а зараз чути. Вітаю, Сережка. Так, пане Іван, скажіть, будь ласка, на які гроші ви потрапили до праці? На які? Ще раз? На які гроші, хто вам допомагав потрапити до праці? На перший національний український конгрес. Гроші збирали в загальному Микола Рибачок. Конгресмен Микола Рибачок. Він більше була його. Розумію. Питання до пана Рустама. Пане Рустам, скажіть, будь ласка, як охороняється сім'я, ну як ви мешкаєте в Сполучених Штатах Америці, як охороняється претендент або кандидат в президенти України в Америці, як охороняється сім'я, працює він, що він робить? Либо він працює і так мешкає по Сполучених Штатах Америці, за чиї кошти? Дякую. В Сполучених Штатах Америки сім'я кандидата в президенти, який ще навіть не зареєстрований, ніким не охороняється. Це звичайна людина, яка живе в якомусь районі, ну, відповідному його засібу життя. Що, який ще я не зрозумів, як охороняється, що ще, і чим він займається, чи працює він чи ні. Працює, да, як правило, ці люди працюють. Це може бути суддя, це може бути місцевий прокурор. Це може бути місцевий політик. Ці всі люди, ну, вони працюють і платять податки. І коли вони йдуть на електоральний процес, ті, хто за них голосують, вони завжди перевіряють, чим вони займаються, за чим кого, що вони живуть. Дякую. Дякую. Так, прошу. Я так стану, щоб вам було видно. Вітаю вас, друзі. Перше питання до Рустама. Чи існують якісь домовленості між вами та Семеном Семенченко щодо кандидата в президенти від Конгресу? Якщо існують, то які? Я думаю, що на цьому місці мені треба поклянутися казати правду. Це Біблія, яка була на Конгресі, ви, панове, я думаю, пам'ятаєте її. Я клянусь сказати правду, одну тільки правду, нічого крім правди. Між мною і Семеном Семенченко, колишнім командиром батальйону «Донбас», ніколи не існувало і не існує ніяких домовленостей щодо того, щоб протягнути якусь свою людину, щоб когось там зробити якийсь фарс або шоу і ну, якогось там технічного кандидата протягнути кандидата президента України. Я скажу більше, мені все одно. Хто буде цією людиною? Ця людина повинна бути гідною, чесною, мужньою і розумною. Це є лише інструмент в руках народу. Дякую. Тепер питання до Івана. Пан Іван, скажіть, будь ласка, хто уповноважував людей з вашого теперішнього оточення? Я маю на увазі Тетяну Дашкевич, охоронника Рому, та вашого сина Юрія, який не є конгресменом, бути вашою командою. І чи не вважаєте ви саме конгрес і конгресменів вашою командою? Дякую. Дякую за запитання. Вважаю, що конгресмени мав про те, як буде відбуватися подальше моє життя.
Мій син зі мною на Майдані всі 3 місяці. Мій син зі мною йдив на фронт. Відлучати такого сина, якого немає, майже сумніваюся, в кого ще такий син є. Я не маю жодних прав, тому що Бог мені його дав. Побратима Романа точно так само, тому що конгрес повинен був мати про мою охорону. Я знаходився на території, яка в повній окупації, і мій народ знаходиться в повній рабстві. І це була, на мою думку, що конгресмени мали тим піклуватися, як мені далі жити, хто біля мене повинен бути, як вони мають бути забезпечені. І якщо я не повністю відповів на питання, то пан Микола, будь ласка, все. Ні, дякую, я все почув. Дякую. Вітаю пане Іване і пане Рустаме. Назвіться. Я Людмила Крутишина, конгресмен. Пане Іване, в вашій телефонній розмові з Якимом Сергієм ви неодноразово, так само як і зараз, робите акцент на словосполучення «мій народ». У мене таке питання. Чому ви за 5 місяців після конгресу спромоглися лише двічі вийти до народу, який дуже хотів вас бачити? У вас не було бажання на це, часу чи коштів на це? Бо особисто я перечислила від своєї подруги, яка переслала валютою гроші в сумі $100 на передвиборчу програму вашу. А перед цим ми перечислили в кількості 9 тисяч на заставу. Дякую. Дякую, Людмила. Ці кошти, які перечислили на мою діяльність, їх дійсно дуже є небагато. І я спробую вже в поясненнях по рахунках зробити такі пояснення. Їх менше, ніж мізер для діяльності кандидата. Я ще запитала, чому так мало ви виходили до людей? Чому мало ви виходили до людей? Тільки двічі за 5 місяців. В той час, коли ми працювали на вашу агітацію дуже усердно і з усієї сили. Людмила, я дуже старався з людьми спілкуватися, я спілкувався більшість людей по ініціативі, а тільки 2 рази з допомогою конгресменів. Дуже багато разів я приділяв час для свого народу, а тільки 2 рази з зусиль конгресменів. Дякую. Пане Рустаме, в телефонній розмові Сергія Акімова і Івана Бубенчика, яка була розміщена в вільному доступі зі згоди сторін, Іван Бубенчик каже, що ви були шоковані, коли взнали, що Іван Бубенчик не витрачає кошти з рахунку передвиборчої програми. Правда, Іван Бубенчик не поточнює, що користувався кількома рахунками. Скажіть, будь ласка, чому ви були шоковані? Ви в чомусь підозрювали пана Івана? Я можу відповісти на ваше запитання наступним чином. Я не міг бути шокований на слова пана Івана про те, що гроші цілі на рахунку Raiffeisen Bank. Це той окремий рахунок, який зробили ми, порадившись на заставу пана Івана. Чому я не був шокований? По-перше, в мене залишався кредит довіри до пана Івана. Я в жодному разі не думав, що пан Іван може піти взагалі на таке, щоб полізти в рахунок і взяти гроші, рахунок, який є досить публічний. Це перше. Друге, звіт по цьому рахунку я бачив за добу до цього. За добу чи півтори до цього його син опублікував повний звіт по цьому рахунку у вигляді скенів банківських документів в групі модераторів. Я є долученим до цієї групи, я в неї дуже там часто не заходив, не читав, але коли почалися, скажімо так, такі скандальні процеси, я був вимушений долучитися. Звітом я ознайомився і побачив, що як я і очікував, там ніхто начебто нічого не чіпав. Тому коли через добу чи півтори, скільки пройшло після цих подій, до нашого розмови з Іваном, телефонно, коли він мені сказав, що він нічого не чіпав, я не здивувався і здивований не міг бути, тому що я вже до цього бачив ці рахунки. Дякую.
Пане Юрію. Доброго дня. Вітаю Рустама, вітаю Івана. До пана Рустама. Назвіться, будь ласка. Мене звуть Юрій Ситник, я учасник першого національного українського конгресу. Іван Бубенчик завжди підкреслює на всіх подіях, на заходах, які проходяться, що він є захисником свого народу. Пане Рустаме, ви відчуваєте, що ви також є захисником свого народу? Може би, а може ви воїн нашого народу, від нашого народу, який прийшов захищати цей народ? Таке питання. Дякую. Я вважаю, що люди, які відчувають в себе серце справжнього українця, повинні захищати свій народ завжди. І це не треба навіть обговорювати. Кожний справжній патріот, справжній українець є захисником свого народу. Я почав захист свого народу з того, що я почав збирати кошти в 2014 році на допомогу воїнам АТО, які в в'єтнамках, там, в якихось таточках намагалися зупинити потужнього ворога, потужнього агресора, який прийшов на українську землю. Я передавав гроші. Далі, коли наступне, що я хотів зробити, антиснайперський підрозділ, сучасний. Я почав збирати матеріально-технічну базу, я почав підбирати людей. І тоді мій брат, який мешкає в місті Черкаси, він мені сказав: «Рустам, у нас купа снайперів тут, але у нас мало людей, які можуть зайти в конгрес американський, вільно спілкуються англійською мовою і можуть робити якийсь вплив на політиків, а ти це можеш». І тоді я переключився на зовсім другу діяльність, і приблизно з вересня 2014 року я лобіював інтереси України в американському парламенті. Конкретно два закони, які надали ще в 2014 році перших 280 мільйонів доларів США на військову допомогу Україні. Дякую. Дякую, пане. Питання до Івана. Воно стосується анонсованої зустрічі в Києві, яке повинно було пройти в День Незалежності, коли зустріч з людьми у Києві могла бути дуже резонансною подією. І ми дуже готувалися до неї, з'їхалося багато людей. Більш, напевно, 100 людей, 100 осіб. Але зустріч не відбулася, і нам надали фото і відео, які виклали в інтернеті як докази неможливості запланованої зустрічі. Олексій Старовиров, який брав вас недавно інтерв'ю, не побачив тоді нічого такого, що могло б завадити приїхати до Києва. Також і мій командир Юрій Заболотний, який був тоді біля тебе, стверджував, що він знищив машину, на якій ви могли б приїхати до Києва, і запропонував тобі їхати. І на твоє питання, як потім повертатись до Львова, Юрій Заболотний обіцяв тобі забезпечення машинами і охорону 2-го легіону ОГОНу. А ти відмовився. Питання, чому ти не приїхав тоді в Київ? Так. Справа в тому, що там відповів на своє запитання, готувалися не тільки ви до моєї зустрічі, готували теж на спецслужби. І спецслужби зробили спрацювати, живемо в окупації і ризикувати. Життям захисника я не міг, і бачить Юка не являються якимось таким для мене аргументом, що він краще знає, що можна було поїхати, можна було повернутися назад і Львова. Тобто то для мене не є аргументом. Я сам собі командир, я свобідна людина, я знаю, як краще себе забезпечити пекою, якщо на то не спроможні без мене. Дякую. Мене звати Яків Осташ, я є конгресменом та членом комісії. В мене запитання до Рустама. Я до Івана. До Івана. Не будеш?
Іван, в розмові з Рустамом, яку ми почули від Рустама, ви сказали, що вам западло працювати. Я хотів би почути від вас пояснення, чому ви так вважаєте і чи чому ви так сказали. Дякую, Яків, за питання. Рустам вів зі мною монолог. Монолог, в якому була суцільна істерія більше десь в районі половини подеби. Я відчував, що він намагається витягнути мене деструктивну розмову. І після того, як він мені вагу тематику, взагалі людина людині не має права ставити, диктатор людині може ставити, людині не може ставити ультиматуми. Про ультиматуми ви чули. І після того він різко перейшов на запитання, чому я шукаю собі роботу. Я йому постарався стримувати свої емоції і старався йому пояснити. Ну, десь йому тільки проскочило слово «западло». Тільки не працював, а шукати роботу. Вона в мене є. Робота захисника є найблагороднішою, гуманітарнішою на сьогоднішній день на планеті Земля. То була така відповідь йому, що в мене робота є. Зрозуміло. Рустаме, запитання до вас. Що означає ваш ультиматум до Івана стосовно його родини, якщо таке було в розмові? Чи можете ви це підтвердити та відповісти на те, чи мали ви право в ультимативній формі задавати будь-які попередження, чи прохання, чи накази Івану? Я зрозумів вас. Як людина людині, як каже пан Іван, я не маю права нікому ніколи вказувати, як йому жити і як йому себе поводити. І з цим вважається. Но як ідеолог руху, який створив, організував конгрес, привів це все до рішень і навіть пана Івана до позиції народного кандидата в президенти, я поставив ультиматум. В тому сенсі, який стосується його сім'ї, якщо тут мова йде про сім'ю, було поставлено мною умова, що він повинен відсторонити свою сім'ю від політичних процесів. Я сказав, що це не етично, це є неправильно. Це всі ультиматуми, які я ставив. Тобто я йому сказав, ти повинен вибрати, або ти йдеш відставку, подаєш відставку там, по будь-якому причині, сам собі вибирає причину, або, якщо ти хочеш продовжувати цей шлях, шлях народного кандидата президента України від першого національного українського конгресу, на мою думку, ти повинен навести порядок в своєму оточенні, відсторонити членів своєї сім'ї та найближчих друзів, з якими ти дружив ще до конгресу, від будь-яких фінансових насамперед питань і зробити абсолютно прозору звітність. Якщо тобі треба помічник якийсь в фінансах, значить конгрес повинен обрати яку фінансову людину, яка буде вести твої рахунки і показувати людям, що в тебе немає грошей на те, щоб з ними, наприклад, зустрітися. Мова йшла насамперед про те, і з чого це починалося, що це не етично просити 3900 гривень на поїздку в Умань, коли на рахунках люди потім бачать 20 чимось тисяч гривень чи скільки там. Немає значення навіть сума. Коли люди би там побачили 900 гривень і можна їм пояснити, що мені треба 3900, щоб доїхати, люди залюбки скинуться, зберуть гроші. Але коли ти просиш гроші, коли в тебе гроші є,
це є неетичним. Я вважав, що пан Іван потрапив під вплив нечесних, негідних людей. І я запропонував пану Івану ультиматум. Або він позбавляється впливу на себе цих людей і продовжує далі діяльність як єдиний народний кандидат від Конгресу. Або, якщо йому коло друзів таких ближче, значить він повинен подати відставку. Це був ультиматум. Так, як ідеолога руху, як спікера першого Національного українського конгресу. Пане Рустаме, час. Можна, так? Так, будь ласка, називайся. Вітаю, друзі, вітаю, Рустам, вітаю, пане друге Іван, привіт. Таке, да, Дмитро Гутман, складне питання до Рустама, так розумію? Так, так. Рустам, складне питання. Ви обіцяли донести рішення першого національного українського конгресу до, до Конгресу Америки. Це було обіцяно, це записано було в протоколі. Чи ви це зробили? Пан Дмитро Гутман, звернення першого національного українського конгресу, яке я сидів в коридорі і писав, коли проходив фінальний раунд вибору, хто стане єдиним народним кандидатом, було донесено до конгресу під час роботи конгресу у вигляді відкритої заяви, за яку проголосували всі конгресмени. В сучасній політичній етиці це робиться саме так. Чомусь якісь люди придумали, що це треба роздрукувати, кудись віднести, може якусь печатку поставити, як я пам'ятаю, ми збирали підписи під стелою, і треба було обов'язково занести в адміністрацію президента України або кабінет міністрів, і щоб там поставили входну печатку з датою і числом. Так не робиться. Наше звернення не я донес, і ніде я не обіцяв його донести. Ніде ви це не знайдете, бо це нісенітниця в сучасному політичному суспільстві. Це звернення ми всі донесли під час роботи Конгресу. І не тільки, воно було адресовано не тільки 115-му діючому Конгресу Сполучених Штатів Америки, а також урядам усіх демократичних розвинутих країн. Ми оголосили це під час роботи Конгресу. Саме так звертаються до урядів, а не ходять ходоки, як до Леніна, і до всіх падають в боя, скланяються і дають якісь свідки, папірусів, щоб шановні уряди на них подивилися або поставили свою квітну печатку. Тому звинувачення мене в тому, що я щось не донес, це лише фантазія радянських людей, які не розуміють навіть, як це робляться, придумали дилему, якої не існує, і мене звинувачують на побудувавши це пугало, звинувачують мене в тому, що я нечесний, нещирий чи ще що. Це зробили ми разом. Пан Дмитро Гутман, ви також, як я, донесли це звернення до 115-го Конгресу США. Дякую. Так, до Івана. А, до Івана, так, до Івана. Так, Іван, ну давайте тебе. Чи готові ви, Іван, далі випити свої помилки, якщо ми вам на ні вкажемо, і далі працювати над посадою народного кандидата в президенти України? Дякую, Дмитро. Може, бо ви і знайшли помилки, але сподіваюся, хто їх знайдете. Життєвий досвід не впів. Але тільки напишення туди, чи буду я кандидатом президента України, чи ні. І відмовлятись, то я не можу, що я розумію відповідальність. Я розумію, в якому становищі моя країна, а особливо мій народ, я буду приймати в тому участь обов'язково, так як приймав раніше. Тепер на посаді кандидат. Тільки другий конгрес може приймати таке рішення. Якщо там щось, ви хтось такі знайдете. Побиті.
Там неможливо знайти жодної помилки, Дмитро. Все. Василь Колинич, конгресмен. Пане Іване. Так. Офіційна виборча кампанія ще не розпочалася. Але те, що ми робили, це були попередні дії. Чи був створений, і якщо таким, передвиборчий, так умовно назвемо його, штаб ваш? І чи відбувались витрати фінансові на його утримання? Пане Василь, нічого такого зроблено не було. Обіцянки ідеолога було настільки багато, що я зараз попробую частину їх перечислити. Ідеолог Кашбаєв каже, що... Ні, він мені обіцяв багато раз поїздки в Америку до поважних політиків. Політичну поїздку. Ви бачили, скільки разів я вам перецікував. Він мені обіцяв серйозні чи то допомоги від діаспор, чи підтримку. Він мені неодноразово казав, щоб я готувався дуже великих коштей, тому що то може на мене якось вплинути. Він мені, до речі, обіцяв карточку відкрити, там, на якій буде мінімум одна 2000 доларів запасу, щоб в мене не було, ну, такого відчуття, що я без дітей. Все? То в мене уточнення. Конгресом не було створено, а ви якісь дії для цього робили, щоб створити собі? Ну, навколо вас якась група підтримки, яку зараз звинувачують в фінансових тратах? Ну, навколо мене є група підтримки, але вона не в фінансових, в чому фінансових? У фінансових тратах, що із передвиборчого фонду певні фінансові витрати йшли на утримання. Ну, дивіться, розумію. Розтрати. Витрати. Звинувачення фінансових витрат? Ні, не звинувачення, не відкритості, не прозорості. Ну, правда в тому, що прозорість фінансових витрат, ви хочете дивитися на моєму приватному рахунку, а обов'язком нас всіх було відкрити мені рахунок не приватний, а рахунок, ну, або корпоративний, на якому ви кошти ходили, і вони були б доступні для будь-якої комісії. А зараз виходить, що ви хочете дивитися в мій приватний рахунок про поступлення коштів. Я дозволяю собі заглянути в білизну моту, і ви там побачите, що там все чисто. Пане Рустаме, до вас запитання. Конгресом надані вам специфічні повноваження як керівнику закордонних частин УПА. Це також стосувалося фінансування їх. Вони не можуть бути оголошені чи відкриті, але загальна інформація, чи відбувалося якесь фінансування цієї діяльності зі сторони жертводавців, скажімо так, чи ні? Я вас зрозумів. Фінансування відбувалося більш-менш активне до того, як з'явилася ідея Конгресу. Коли з'явилася ідея Конгресу, люди стали слати гроші на те, щоб провести конгрес, і насамперед це була діаспора. І
Я навіть людей запитував, хто присилав гроші, чи ви це присилаєте на діяльність закордонних частин, чи ви це присилаєте на Конгрес. І просив робити помітки для Конгресу або Work on Congress, щоб було видно це на платіжних якби, документах. Тобто з проведенням Конгресу фінансування розбудови закордонних частин зрозуміло, що значно погіршилось і зменшилося. Після Конгресу деякий час наступив, можна сказати, фінансовий вакуум, тому що люди поки що читали новини, що там за Конгрес зібрався, все таке. Тобто фінансування після Конгресу також скоротилося. Потім воно почало потрошки відновлятися, але в цей момент я, як ідеолог руху, заявив, що нашим пріоритетом зараз є не якісь силові акції, які після довгих коливань, я прийшов до висновку, що ці силові акції можуть зашкодити абсолютно конституційному та легальному засобу прийти до влади і вже робити ці силові акції по очищенню держави від злочинців і корупціонерів, вже спираючись на державні ресурси. І було прийнято рішення, що всі зусилля зараз йдуть на те, щоб допомогти єдиному народному кандидату президента України від першого національного українського конгресу Івану Бубенчику потрапити як мінімум бюлетні, щоб як можна більше людей знало, що є така людина, яка, на нашу думку, була справжньою альтернативою ставленням олігархів. Тому абсолютно всі кошти йшли саме на це. Я вам скажу так. Я отримав, може, членських внесків нашої організації за останній місяць. Якщо я $150 отримав, то це добре. Всі гроші, і я за це пропагував і агітував, всі, в кого що є, ми направили на заставу, щоб зібрати ці шалену цю суму за українськими законами, 2,5 мільйона доларів. І ми, хто що міг, відправляв на діяльність, предвиборчу діяльність пана Івана Бубенчика. Дякую за відповідь, пане Олександре. Мене звати Олександр, я конгресмен. Козіянчук. Олександр Козіянчук, так. Хотів би задати питання Рустаму. Справа в тому, що Рустам хоче, щоб народний кандидат в президенти був відкритим, чесним і показував повністю всі свої доходи і витрати. Натомість дуже багато питань було відразу після Конгресу і, ну, в принципі, вони досить логічні. Чому ви не відкрили всі суму витрат, суму коштів, які зібрали на проведення Конгресу, і склад їх витрат? Чому це стало таємницею? Чому ви погодилися їх відкрити тільки тим, хто гроші здавав? Чому решта не може дізнатися такої інформації? Дякую. Дякую. Інформація по коштам по Конгресу. Було прийнято рішення не відкривати цю інформацію, тому що, я одразу вам скажу, деякі цифри, які всі можуть знати. Спонсорами Конгресу на 80% зібраних коштів були представники діаспори. Це перше. Багато представників діаспори мають свої побоювання відносно того, що якщо в результаті роботи Конгресу і рішення конгресменів народ України засобами закордонних частин Української повстанської армії перейде до якихось силових акцій, таку організацію українські можновладці однозначно оголосять поза законом і будуть звертатися до урядів інших країн зробити те ж саме. Багато з тих представників діаспори не мають навіть громадянства. Вони можуть бути просто депортовані з цієї країни, в якої знаходяться їх сім'ї, їх робота і їх життя. Тому було прийнято рішення ці кошти на загал не виносити. Ну, я вам, пан Олександр, якщо вас цікавить загальна сума, я вам скажу наступну цифру. Якщо ви знайомилися з матеріалами, які ви надані комісію, і якщо ви чули телефонну розмову одного українця, який за кордоном заробляє, ну, скажімо так, нормальні гроші, бо я, за моїми даними, він працює капітаном яхти приватних,
ця людина передала, за його словами, в мене нема документів, але лише слова цієї людини під час розговору, передала Івану суму в євро в тій чи іншій формі на діяльність виборчу, як мінімум дорівнюється бюджету всього Конгресу, всьому бюджету, і приміщення, і кавопечиво, і проєктор, за який з нас три шкури зібрали, і людей, в яких не було грошей розмістити десь, і людям, яких не було грошей додому повернутися, дати їм якусь готівку на квітки, щоб доїхали додому. Одна цей транш, чи як його назвати, також він сказав, він робив футболки і флешки, прирівнюється як мінімум бюджету всього Конгресу. От ці цифри, які я можу зараз оголосити. Дякую. Питання до Івана. Так. Іване, у вас є картка, на яку збирали гроші для того, щоб ви подорожували Україною і агітували за себе та за наш рух. 6 вересня на цієї картки було знято 20 тисяч і передано на картку Юрія, вашого сина. Скажіть, будь ласка, куди поділись ці гроші, яке їх цільове призначення? І чи не вважаєте ви неетичним ці гроші перераховувати на картку сина в той час, як ці гроші були призначені для того, щоб ви відкрито показали витрати на агітацію по Україні? Дякую. Дякую. Ще раз наголошую, картка не була відкрита. Це карточка приватна. Маніпулятивним шляхом придумали собі написати, що вона буде на діяльність. Зі мною ніхто не узгодив цього. Вона є приватна. Кошти, про які ти сказав, 20 тисяч, то є кошти приватні. Так, я є особою, яку підтримують рідні і близькі люди. І ці кошти, як ти сказав, як використовували по Україні дуже часто. Виключається зв'язку після тої ситуації. Тобто я не на телефоні, і я карточкою своєю не користуюся. Ті кошти були як НЗ, ті карточки. Я їх переслав, перевів на карточку сина, для того, щоб то НЗ знаходилося в нього. Так, мій син являється моїм коронцем, моєю правою рукою. Ну, дякую. Івана, запитання. Учасник конгресу Кузнецов Віктор. Іван, в вашій офіційній біографії указано, джерелом доходу є допомога та підтримка небайдужих свідомих людей. Можете сказати, що це за люди, як давно вони вас підтримують і скільки років ви вже цим істочником користуєтесь? Істочник. Дуже гарно звучить. Справа в тому, що з Майдану я себе зарекомендував як людина авторитетна. І приблизно з тих часів люди мене підтримують. І вони мене підтримують не точно підходять. А люди знають, що якщо ти не будеш підтримувати свого захисника, то ти будеш будувати ворога. Це все? Ну, а як? Тільки можна ще було. Зрозумів. Вопрос к Рустаму. Рустам, поясніть, будь ласка, ситуацію з вашою грузовою машиною. Она куплена за наличные деньги, взята в кредит, или это вам дали ее в пользование? Яка сама машина? Ви маєте грузовая. BMW чи рабочую машину? Грузовая, от которую недавно. Трак. Я розумів. Трак був придбаний в кредит. Для того, щоб цей трак, бо це є спеціальний кіт, якому, скажімо так,
в моторі нема деяких сучасних доповнень, і ці траки, вони дуже, ну, як то кажуть, на розклад, і на них десь 9 місяців черга. І нам повезло, коли мій старий трак, мотор, зупинився, просто, ну, закліняло, да, так називають, ми дали, ми, це я, і ми, то, мій товариш Чикаго, який знайшов мене по Фейсбуку, який є сьогодні власником компанії тракової, він надав мені допомогу в тому, що він фінансово мені допоміг всім траком. Він заплатив за мене, тобто, $2,500 за те, щоб цей трак було в контракті за нами. І він допоміг свою кредитну історію, бо в нього компанія, в якій йде декілька трактів, і банк йому дав позику на цей трак у розмірі $194,000. Сам трак, тобто, коштує, не пам'ятаю, а він коштує $194,500. $2,500 цей добрий банк дав за мене, тобто позичив мені, виходить. Цей трак ми придбали, тобто банк фінансував рівно $192,000, які я зобов'язаний виплатити на протязі там 6 чи 7 років, і я сплачу за нього $3,600 США у місяць, який я повинен, ну, встати і піти заробити щомісяця. І тільки тоді банк віддасть тайтл, тобто право власництва, коли цей трак буде повністю виплачений. Тобто на сьогоднішній день цей трак обійшовся $2,500. Решту я повинен банку. $2,500 за перші 3 тижні роботи я заробив, і цьому доброму пану, який, ну, на чесне слово, як би за мене їх внес, вже розрахувався. Якщо потрібні будь-які документи по придбанню цього траку, по тому, що за мене людина вносила внесок, бо є квитанція з ділершипа, де він внес, про те, як він з мене ці 2,5 тисячі з перших заробітків вирахував назад, щоб ми розрахувалися, всі ці документи є, якби, ну, я можу їх показати. У багатьох людей існує думка чомусь, що для того, щоб купити щось за $200,000 чи за $50,000 в сучасній розвинутій країні, для цього треба зібрати чемоданчик з грішми і прийти на ділершип. Ні, це не так. Він взяв розстрочку, як то кажуть. У мене шалене, якби, на нього було, і я повинен це виплатити за 6 чи 7 років. Дякую. Пані Юлія. Вітаю, Юлія Федорова, конгресмен першого національного українського конгресу. До Рустама, так. Пан Рустам, на дату останнього офіційного звіту по рахунку на заставу, там було 192 тисячі і 619 гривень і 1 тисяча доларів. Враховуючи гроші з GoFundMe, майже 4 тисячі доларів, які зберігаються у вас, це недостатньо. Ну, враховуючи низьку активність кандидата, всього 2 зустрічі з виборцями за майже 5 місяців нашої передвиборчої агітації, чи розглядали ви можливість, що руху не вдасться зібрати ці кошти? Ну, чи був у вас план Б, як діяти в такому випадку руху сам? Я зрозумів ваше питання. Я вам хочу пояснити моє бачення цієї проблеми. І це була проблема, тому що, ви пам'ятаєте, ніхто про нас не знав, ніхто про нас не чув. Пан Іван про нього знали лише з того прикрого випадку, коли прокуратура почала там тягати його, щось там робити. Ну, плюс, звісно, пан Іван була відома людина з Майдану, з війни, також в фільмі «Бранці». Не пам'ятаю, хто знімав, Громадський чи хто. От. Я фокусувався насамперед на тому, щоб зробити пана Івана відомим в кожній українській сім'ї. Гроші, скільки б зібрали, скільки б зібрали. І по нашим розрахункам, де-факто зібрано приблизно 7 чи 8% застава, це про що казав його син і звинувачував, що мало грошей збирається. Я думаю, було б зібрано більше, якщо б ці гроші, які пан Іван також отримав на свою діяльність, ну, за другим, якби, призначенням використовувались.
Ну, в мене також були не 100% гарантії, але обіцянки від представників діаспори, також моїх близьких товаришів та друзів, які сказали: Рустам, не буде вистачати грошей, ми будемо скидуватися. Скільки треба? 100 тисяч доларів? Ну, слухайте, я особисто 10-15 тисяч доларів знайшов би. Попрацював би, десь не відпочив би, відклав би в сторону, знайшов би. Мій товариш, який є власником компанії, сказав, 20 тисяч треба, дамо. Взагалі не проблема. У нас, каже, на паливо 20 тисяч доларів на місяць уходить. Це не проблема. Другий мій товариш в Нью-Йорку сказав, Рустам, скільки не вистачить? 50 тисяч доларів на народного кандидата, на представника народу. Щоб цю корупційну гідру нарешті розірвати цей сашкор навколо шиї українців, я дам 50 тисяч доларів. Такі були розмови. Тому за гроші я не переживав. Я переживав за репутацію Івана Бубенчика і за його відомість в кожній українській сім'ї. Ось за що я переживав. Дякую. Прошу, Сергію. Івана. Пане Іван, 24 жовтня, ще до кризи в нашому Русі, ми узнали, що померла наша активістка, гаряча ваша прихильниця, пані Міла. Вона зробила групу вашої підтримки на Фейсбуці, знімала і сама монтувала відео, чому саме Іван Бубенчик, і придумала акцію «Відправ 10 гривень на заставу народному кандидату». І оскільки наш інформаційний відділ сумнівався в доцільності цієї акції, вона проводила її самотужки і успішно. В чаті модераторів, коли ми про це дізналися, ми розмістили пост співчуття і просили всіх поширити його. На той час в чаті модераторів були присутні ви, Юрій Бубенчик і Вікторія Бубенчик. Питання таке. Скажіть, будь ласка, чому на вашій сторінці офіційній не було розміщено цього посту співчуття? До речі, то запитання, воно поза своє співчуття і особисто, і по питанню взагалі ефектним. Тому що я зміло спілкувався одноразово. Дякую. Так, пане Іван, запитання до вас. Чи правда, що Микола Рибачок, котрий мешкає в Сіетлі, вам запропонував декілька днів, вам говорив, так, щоб ви подали якби так відставку. Чи правда так, чи ні? І як вони, які аргументи були? Дякую. Чесно кажучи, Микола Рибачок мене дуже сильно здивував, тому що він сам раніше зголосився, щоб допомагати мені фінансово. Він сказав, що допомагати він буде виключно з своєї зарплатні. Щомісячно він надсилав мені 200 доларів на утримання моєї сім'ї. Коли я побачив його звернення, де було написано, що він відправляв кошти на фронт, для мене то було дуже великим здивуванням. І так само мене дуже сильно дивує, коли Ташбаєв, він мене хотів зробити відомим серед людей. Я бачив, як він мене робив відомим серед людей. Я навіть відчуваю, я відчуваю, як він мене робить відомим серед людей. Дякую. Запитання, пан Рустам. Пане Рустам, скажіть, будь ласка, вам надають звіти командири легіонів. Скажіть, будь ласка, вони працюють, на які кошти вони живуть? Це стосується особо Юрія Заболотного. В нього 6 дітей, 7 на підході.
Вони працюють і на які кошти вони живуть. Дякую. Дякую вам. Прийнято рішення було ще давно, що люди, які займаються діяльністю частково, а це всі ми фактично, я теж цією діяльністю політичною займаюся частково, я не можу присвятити 100% свого життя або часу на цю діяльність, повинні вносити членські внески в розмір приблизно 5% від свого доходу, кому там до податків, кому після податків, люди це вирішують самі. Якщо же людина присвячує себе діяльності на 100%, тоді я запропонував членам організації, в уставі це все прописано, уставу не знають, легіонерівна, в уставі прописано те в статуті, то люди здають, хто є самодостатнім, здають по 5%. З цих 5% 60%. Відсотків, тобто 3/5 частини йде на діяльність саме місцевого легіону. Тому Юрій Заболотній, якщо він приділяє цій діяльності 100% свого часу, він живе, його підтримують інші члени організації. Дякую. Так. І ви, Юрію. Микола. Той Микола. Господи. Що це є? Так. Запитання до пана Івана. Рустама. До пана Рустама. Чи не вбачали ви загрози до розколу руху нашого, як наслідку вашого емоційного етеру щодо Івана? Дякую. Я вибачаюсь, пан Микола, я не почув саме початок питання. Ви можете, не треба вставати, просто так зачитайте, щоб я почув. Так, я хочу ще раз прочитати. Чи не вбачали ви загрози до розколу руху? Так. Дякую. Після моєї розмови з паном Іваном, де я почув абсолютно зверхнє ставлення до людей, які працювали на його перемогу в майбутніх виборах. Після того, як я почув його ставлення до своєї позиції як народного кандидата президента, і навіть, може, не рахуючи цю позицію, що він взагалі вважає себе, що в нього професія захищати український народ, і тому, як я розумію, український народ повинен його утримувати за свій кошт, в мене було час подумати. І про що я думав, до того, як вийти в той так званий емоційний етер, котрому я заявив про те, що не можу підтримувати таку людину на позиції єдиного народного кандидата президента України, тому що я вважаю, що він не відповідає високим етичним нормам. Це все, що я, всі претензії, які я мав і маю до цієї людини. У мене був час подумати, чому? Тому що я не міг вийти в етер негайно, я був за кермом своєї вантажівки і я під'їжджав додому. Нарешті, після 6 там, тижнів роботи, я під'їжджав додому. У мене було ще 15 хвилин, поки я доїхав до того місця, де я міг запаркуватися і вийти в цей етер. Всі ці 15 хвилин я думав про те, що то, що я скажу, то, що я зроблю, як воно вплине на рух, як воно вплине на все. І в мене була спокуса, може, кулуарно все це вирішити. Але я був впевнений, що це буде початок шляху поразки. Якщо ми станемо такими же кулуарними, непрозорими, ми будемо між собою договарюватися, ми будемо там на Івана давити, казати, слухай, ми тобі ти нам це, розумієте, оце мінялка, да? Ми тобі, ну що ти там хочеш, охорону, що тобі треба, $2000 на рахунку, щоб це пас був. Давай, ми тобі це все дамо, а ти за це будеш себе поводити так і так. Я подумав про це все, і я вирішив зробити те, що я зробив. І я про це не жалію. І за сьогодні ми маємо випадок безпрецедентної прозорості в політичному руху. Дякую. Дякую. Питання до пана Івана. Так. Пане Іван, з якого приводу ви контактували з політичною групою Нечаєв-Любарця
яких підозрюють в співпраці з олігархом Тарутою? І чи продовжуєте ви з ними контактувати? Дякую. Знаю і Нічая, і знаю Любарця, вони українці. Спілкувалися багато разів, перекидалися на Майдані. Ну, поки що, ну, точок дотику, так, спільної мови ми не знайшли. У нас поки що різне бачення в майбутньому. Знаю, що вони зв'язані з Путою, але тут знаю, що полко, а які там в них відношення, я не знаю, наскільки серйозно в них. То я хочу уточнити, ви з ними продовжуєте спілкування? Вже, напевно, більше місяця нема спілкування. Видно, вони не мають про що говорити зі мною. Тому раніше питали, вони приїжджали. Ми годинами сиділи, спілкувалися, але зараз такого нема. Зрозуміло, дякую. Пане Іване, ви виказали претензію до пана Рустама, що він обіцяв вам організувати поїздку в Америку для проведення зустрічей та навчань, але не виконав свою обіцянку. У зв'язку з цим прошу надати наступні відомості. Назвіть, будь ласка, дату чи місяць, коли ви отримали ухвалу суду про здачу закордонного паспорту. Назвіть, будь ласка, дату чи місяць, коли ви фактично здали закордонний паспорт. І повідомте, будь ласка, чи подавали ви документи посольства США для отримання візи? Ну, в принципі, це до мене, тому що пан там мав подавати документи, запрошення. Все в його юрисдикції, я тим і так ніколи не займався. Про паспорт не хотів би говорити, но про паспорт знає невелика кількість людей. Паспорт є. А зараз будуть знати всі про те, що паспорт є. Прокуратура собі взяла один, вона не знає про існування другого. Рустам про відновлення другого паспорта знав, він його ігнорував. До речі, Рустам тільки що брехав, і всі так нікого віднеслися, що італійський колєктор, то мені такі великі гроші, за які можна було організувати другий конгрес. Ну і відверто брехня, тому що колега відправив італійський 1000 євро на, не доларів, на заставу президента, яку я перевів в гривні і положив. 900 євро він відправив на власний офіс. Я більше частину костей була покачена на форму 18 тисяч гривень. Решту приватні гроші. І все, на тому місці закінчився. Дякую. Пане Рустаме, чи надавався вам за час після конгресу якийсь компромат на Івана Бубенчика? Якщо так, то чому ви його не пролюднюєте? Одна людина звернулася, ну я його, по-перше, оприлюднив, я його надав комісії, щоб комісія мала повну картину, всі матеріали. Я пам'ятаю, що мене хтось звинувачував в тому, що тільки якась перша помилка пана Івана сталося, і Ташбай підняв галас і почав все це виносити, як то кажуть, з хати, да? І все. До нас звернулася людина, яка написала, і ви маєте скріншати матеріал комісії, яка написала, що його знайомі чи родичі, я вже не пам'ятаю точно, пану Івану конкретно дали кошик в 2012 році, коли пан Іван агітував за російську компанію AstralBit, здається. Пана Івана, після того, як я отримав цю інформацію, ми попросили додаткові якісь відомості, бо це може бути, якби, ну, хтось вигадав, чи ще щось. Це дуже нас турбувало, тому що на виборах, якщо пан Іван дійшов би до фінальних раундів,
Я думаю, що опоненти політичні пана Івана і нашого руху, а до останнього моменту я вважав, що ми є однією командою, обов'язково ці матеріали використають. Тому для початку я хотів повністю вивчити, що там відбувається, і відповіді від людини вчасно ми не отримали. Але я сконтактував з паном Іваном, і я його конкретно під час телефонної розмови сказав про це і спитав, чи працювати цієї компанії. Він сказав, що він працював, що ця компанія була розбудована на тому, що ну, люди вкладали гроші в акції, як я розумію, і сказав, що він нікого не обманував і до нього ніхто претензій не мав. Все, на цьому я сказав, Іван, значить так, поки що залишимо як є, поки не отримує якусь більшу інформацію, і ну, будемо просто знати, що це може бути використано нашими політичними супротивниками проти тебе, щоб там спаплюжити твою репутацію, наприклад. Я вважаю, що я не можу судити, хто там в якому році, як заробляв гроші, хто розмовляв там російською мовою, хто українською. Я все ж таки повинен заявити про свою повагу до людини, яка неважно, чим вона займалася, але коли країна стала в небезпеці під час Майдану, під час війни, людина зробила свій вибір, і вибір був однозначний. За це я пана Івана поважаю, і це забрати неможливо. До речі, сьогодні, буквально коли ми вже вийшли в ВТР, ця людина знову відповіла на пошту, і ну, я не знаю, я вам показати все не можу. Ну тут у нас ця переписка з 19 ще серпня. Це регламент. І зараз все, просто я не знаю. Час. Регламент. Час Рустам. Час. Надайте комісію. Він надіслав якусь бумажечку, на якій вручну написано і там якісь координати, і телефон, який тоді був у Івана Бубенчика. І він попросив перевірити, чи в нього такий телефон. Це все. Все, що я знаю. Так, пане Рустаме, ви матеріали, які надходять, так само, як і пан Іван, можете надавати далі в комісію? Я зрозумів вас. Ну, вони надійшли буквально, якщо ви подивитесь, вони не надійшли ну, от, щойно. Вони, добре. Вони в 16.45, я не знаю, ні, якого вони. Ну, ми будемо витрачати час. Вони добре, надійшли, дякуємо. Ну, фактично, під час прямого теру, або Юрій. Буквально перед. Я навіть ще не пам'ятав, що це. Якась світлина бумажки, де від руки написано якийсь телефон, ім'я і інше. Рустаме, ти вже почав трохи про це говорити, хотілося б трохи більше. Сьогоднішня подія – то реальний перший крок на початку кінця ери безкарності та брехні? Як ти вважаєш? Які в тебе відчуття від цього? Ну, в мене відчуття того, що трошки все це у нас по-маковськи проходить, бо люди не звичні до таких процесів, але це безпрецедентний процес, я вважаю, в історії України, і будь-які учасники цього процесу і будуть пам'ятати, що вони це зробили першими. І обов'язково треба подякувати пану Івану, всім присутнім за те, що ніхто не саботував цей процес. І я не маю на увазі судовий процес, зрозумійте мене правильно, а цей процес заслуховування комісії, бо це є безпрецедентний приклад, як політична організація повинна розбиратися з будь-якими проблемами моральними, етичними, там, політичними. Це повинні люди бачити, знати, і кожна людина повинна відповідати перед сім'єю, бо кажуть, і сім'ї сміття не виносять, але нашою сім'єю є українська нація. Ми повинні бути щирими, відкритими. Я вважаю, не має значення, чим закінчаться ці слухання або голосування конгресменів. Я вважаю, що ми приводимо приклад того, як повинна відбуватися справжня демократія і будуватися чистий рух чесних людей. Дякую. Дякую. Питання до Івана. Нещодавно мене долучили до групи, створеної твоєю довірною особою, Тетяною Дашкевич, в якій були намагання розділити конгресменів на чужих та своїх, на фанатів Рустама Ташбаєва та прибічників Івана Бубенчика. В історії України був такий приклад з розголошенням ОУН на
мельниківців та бандерівців. І то дуже сумна сторінка нашої історії. Питання. Ти розумієш, до чого може привести необ'єднання і розпорошення суспільства? І розпорошення на своїх та чужих? Ти все. Юрчик, подорожуй. Запитання до Ташбаєва. Він почав впливати на моє а не я. Питання до Тані Дашкевич, яка піднімала виключно фінансові питання, не можуть бути питання до Тані Дашкевич бути в плані розпового, коли людина себе називає теологом іменним чого. І знаєш, що мій напор 300 років більше, 100 років в одному іде порятунку. Людина називає себе своїм іменем. Хто з українців сприйме та твоє спілю? Ти можеш мені назвати фамілію, ім'я? Ти, хто має здоровий гук? Ти знаєш, скільки ми вже перенесли за ті роки та купали зброю? Тепер людина, яка з тебе відтрила ту людину як диктатор, і ви хочете припіднести мені, що ну, Таня Дашкевич була причина до якихось інтриг? Так. А чи не Рустам Ташбаєв причетний до старту, до трішки, до того хіряка? До Рустама питань в мене нема. Юра. Без коментарів. Все. А він хто є? Все. Все. Дякую вам. Дуже вчасне таке питання, тому що наступне моє питання до Рустама. Ні, до Івана. До Івана. Іван, чи готові ви прийняти будь-яке рішення стосовно етики, поведінки, справ, які відносяться до вас як до кандидата, до виконання конгресменами. Чи вважаєте ви рішення конгресменів найвищим волевиявленням сьогоднішньої созданої структури у вигляді Конгресу, як прямої демократії та виявленню волі народу? Так, як вважаю, що конгресмени взяли на себе таку відповідальність і вважаю, що рішення і по заявам, які були зроблені на Конгресі, і по виявленню, що народ виявив свободний, вважаю їх противими. Я ще перефразую трохи. Чи будете ви виконувати все, що вирішить Конгрес та комісія? Комісія. Тобто конгресмени. Комісія, тут, до речі, ти дуже добре. Не комісія, конгресмени. Я своє бачення до комісії. Тому я була перед Ташбаєвим і його прихильником. Комісія не дозволила собі включити та всіх конгресменів. Я, до речі, прошу вибачення перед конгресменами, які не були долучені з Кін і Бакмін Паєва, тому що вони зобов'язані були долучити. Зрозуміло, що Кін конгрес право приймати, я його буду виконувати. Комісія то є такий невеличкий фарс, аж нічого. Але я в ній приймаю участь для того, щоб, крім конгресменів, мене почув ще мій український народ. Тому що дуже багато народу хоче почути мою думку відносно всієї підпаки. Не зрозумів. Друже, ти розумієш, що ти ображаєш члени комісії? Тихо, Микола. Ті укази, яких не дозволяють, тому що так захотілося
його так формувати. І тут ставиться, що так можна, так треба. Не всі було. Треба було дорушати. Рустаме, запитання до тебе. До Івана зараз. До Івана зараз. До Рустама. До Рустама. Да. Чи вважаєте ви себе та в подальшому, у майбутньому, будете вважати себе вище за рішення Конгресу та конгресменів, вважати себе та свої бажання? Ніколи не вважав і вважати не буду, тому що я людей чую будувати на третій рейх, який був могутнім і зробив хвилі на весь світ, але потім рухнув. Розумієте? Я хочу побудувати супердержаву під назвою Україна. Моя мрія, яку я озвучив на зустрічі в 15-му році з харківськими активістами і люди, які були присутні на цій зустрічі, пам'ятають. Моя мрія, щоб росіяни стояли в черзі за візою в українське посольство. І щоб вони помаранчеві жилетика по Хрещатику збирали недопалки, як гастарбайтери. Це моя мрія. Цю мрію можна здійснити, лише побудувавши демократичне суспільство сучасної системи економіки, а ніяк не третій рейх. Тому рішення конгресменів для мене завжди вище мого рішення. Я можу давати свої поради, я можу давати свої рекомендації. Але те, що вирішують конгресмени, це вирішує, на мою думку, український народ або найкращі його представники, політична еліта. Дякую. Це зрада. Яків вкрав моє питання. Зрада. Це саме це питання я хотів задати Рустаму. Добре. Рустам, ще раз, Дмитро Гутман. Чи готові ви надалі підтримувати народного кандидата президента як вибір Конгресу? Якщо Конгрес обере, що він не бачить ніяких проблем з тим, щоб Іван Бубенчик залишався єдиним народним кандидатом президента України, в мене немає ніякого іншого виходу, тільки виконувати те, що скажуть мені робити конгресмени. І я буду підтримувати його кандидатуру, але особисто, коли буде день голосування, я повторюю, я не можу йти на якусь там лягати в ліжко з дияволом або шукати компроміси з власною совістю. Ніхто мене це не дозволить. Я за нього не проголосую. Я в бюлетні, ну просто не знаю, мабуть, ні за кого тоді не проголосую. Бо для мене був мій член команди. Я в хокей грав роками. Я знаю, як себе віддавати команді, коли це треба потрібний момент, коли треба сісти на лавочку штрафників для того, щоб кращий грок міг все ж таки забити того гола. Я всю цю самопожертву знаю. І для мене це людина була членом команди до того моменту, коли я почув не просто, що людина помиляється, бо у нас якісь комунікаційні там негаразди. І коли мої підозри по тому, що людина просто не хоче бути членом команди і не відповідає на дзвінки, не їде зустрічатися з людьми, а постійно якийсь роз'їзд, якийсь зустрічах таємних, які ніхто не знає, з ким він там зустрічається, це таке. Коли я зрозумів, що це людина не з нашої команди, я не можу йти я не проголосую. Але якщо Конгрес каже, Рустам Ташбай, нам треба твої таланти, там, знання для того, щоб довести цю справу до кінця, і ми не бачимо більш ніякого іншого виходу, аніж Іван Бубенчик, я буду допомагати конгресменам і Конгресу, і, як я розумію, народу України для того, щоб це сталося. Але я вважаю, це буде помилка. Дякую. Понятно. Ну, зрозуміло, все понятно. Для мене все понятно. Ну, Іван, ну, від мене останнє питання. Складне, готуйся до питання. Хто розробляє тобі передвиборчу програму президентства?
або хто допомагає, хто приймає в цьому участь в розробці цієї програми президентства, майбутнього того президентства? Народ України, народ України вже давним-давно написав 5 років програму, яку би він хотів втілити в життя. Все решта, то без коментарів. Люди пишуть програми на 500, на 300 турістів. Ну, нічого не працює. Народ України пише програми. Ти мене чуєш, Дмитро? Так, так, чую, да, чую. Хоч професіонал, то ти розумієш, що їм треба. Треба, щоб їх не дурили, не вбивали, не принижували, не називали їх бидлом. Це є елементарніше, розумієш? А не ото, що вони собі привикли, не такий крутий, що він напише програму. Кому ти будеш програму? Виконайте просто звичайні бажання українського народу. Не дуріть їх, не принижуйте, не вбивайте, не грабуйте. Елементарно. Чуєте чи не чуєте? Так, да, так, да. Ми почули. Почули. Ми тебе слухаємо уважно, тому чутно. Дякую. Пане Іване, скориставшись правом голови, я не буду зараз задавати запитання, але хочу пояснити, ну, мабуть, те, що я не зробив з самого початку. Члени в комісії, і як таку комісію, обрали після того, як дана проблема вийшла в публічну площину. Було запропоновано визначитись конгресменам. Відкрита публічна сторінка, де проходило публічне голосування, куди могли зайти всі конгресмени і відкрито проголосувати. Заперечення щодо присутності там конгресменів стосувалося тільки двох осіб, які вчинили ганебні дії, на думку більшості, скажімо так, конгресменів, і які були персонами нон-грата, умовно назвати, оголошені. Тому відбулось відкрите чесне голосування, і ті члени комісії, які зараз перед вами, голосуванням конгресменів отримали найбільшу кількість голосів, і вони присутні перед вами. Ви можете це бачити на сторінці голосування, ніяких там не було, ні приховувань, нічого. Пані Наталя Мобіла також була обрана, їй було запропоновано підтвердити, як і кожному із нас, ну, не дивлячись на те, що я набрав найбільше голосів, але і мені сказали, постав плюсик, інакше не будеш приймати участь в комісії. Пані Мобіло було запропоновано, але, наскільки я знаю, підтвердження не надійшло. Оце така ситуація. Прошу, Олександр. Василько, я би хотів доповнення до пояснень. Справа в тому, що хочеш бачити прозорість. Ти називаєш конгресменів, бачиш в них ганебні дії. Ти супер класно, але виходить, ти не бачиш ганебних дій в Ташбаєва. А як то так може бути? А ми зараз і проводимо засідання, в тому числі. І задають запитання не тільки фінансових питань. То не ми будемо вирішувати. Так. Прошу, ну, власне кажучи, якщо пару слів, пане Рустаме. Щодо цього ж самого, в мене те саме. Чи ви вважаєте легітимним нашу діяльність? Комісії. Комісії. Це до мене? Так, так, до вас, пане Рустаме. Я вважаю, що все, що приймає півтретини, наприклад, як в даному випадку конгресменів, є легітимним, тому що за пана Івана голосувало в фіналі не більше, ніж дві третини конгресменів присутніх, які взагалі колись були присутні на конгресі. Як голоси, в мене є документи на руках, як там розподілялися голоси і все. Але, ну, мені було, наприклад, дивно слухати, що хтось
намагається саботувати цей процес, роботу комісії, голосування конгресменом, кажучи про те, що не всі конгресмени присутні. Вибачте, але коли пана Івана обирали єдиним народним кандидатом президента України, України в залі було лише 2/3 тих, хто взагалі колись якось потрапив на конгрес. Багато людей просто роз'їхалось, бо їм треба було їхати додому чи ще якісь, за якимись причинами. Так що все, що приймається більшістю конгресменів, є легітимним. Дякую. Прошу, Олександр. Пане Рустам, так як ви... Я вибачаюся, а можна розгорнути екран, бо я навіть, ви вже поза екраном, я не бачу навіть хто навіть. Добре, зараз. Олександр Козієнчук. Так, добре. Ні, я Сашка голос пам'ятаю, але я повинен бачити його обличчя. Пане Рустам, ви вважаєте, що оточення Івана, на вашу думку, ну, не зовсім вірно підібране, наскільки я зрозумів, воно неправильно себе, можливо, веде. Ну, чи можна так сказати про те, про вашу дорогеньку псевдо, так, яка має практично необмежені повноваження в Русі, не будучи членом Конгресу? Чи є якісь механізми, які могли б нам також натякнути вам, що вона, можливо, десь неправильно себе веде? Про кого річ? Про кого? Вона лише допомагає, вона не може пройти якби там байдуже, і вона коли бачить, що люди мучаються там з якимись агітаційними матеріалами чи ще чимось, вона саме допомагала в цьому. Сьогодні ми бачимо більшу активність. Чому? Тому що це нормальна реакція жінки на те, що вона вважає, що може її чоловіка хтось намагається образити. Те ж саме ми бачимо підвищення політичної діяльності, там, діяльності на соціальних мережах пані Вікторії Бубенчик, яка теж саме, той же самий інстинкт, вона захищає свого чоловіка. І це абсолютно нормально. Функції моєї дружини зводилися лише виключно до інформаційної групи. Моя дружина працювала з іншими в групі інформаційної підтримки, задача котрої за останні 3 місяці було задача, яку я поставив, вибачаюся, якщо я не з кимось не порадився, але перший конгрес вирішив, що поки що ми не обираємо орган, бо в нас не було часу його обирати, який буде виконавчим чи екзекутивним органом між конгресами, і цю функцію дали мені. І тоді я погодився на те, що вона буде допомагати, як журналіст, професіонал високого досвіду, буде допомагати інформаційній групі виконати головну задачу, щоб ім'я, я поставив задачу, щоб ім'я Івана Бубенчика було відоме кожній українській сім'ї. Я так і сказав, що мені все одно, як ви це зробите. Ходіть по селам, ходіть по райцентрам, давайте створювати групи агітаторів, памфлети, листівки, газети, тому що соціальних мереж недостатньо, і ми, і пан Іван в умовах інформаційної блокади. І зрозуміло, що ніхто з можновладців і олігархів не хоче його там і бачить його як загрозу. Тому таке було завдання, і я до цього долучив, ну, всі сили, які в нас були. Дякую. Вибачайте, ви поставили питання, може я не відповів. Якщо пані Наталя поводить себе, якщо хтось вважає там неправильно, будь ласка, пишіть мені, кажіть мені про те, що сталося. Я обіцяю, що я зроблю, якби, по справедливості, не буду нікого вигоражувати. Я потім, правда, можу отримати там цими кухонними предметами по голові, але то вже не стосується нікого. Дякую. Дякую. Пане Іван, я хочу повернутися до картки, гроші, на які скидали для того, щоб ви агітували по Україні. Ви зараз захищаєте свої дії тим, що карточка приватна. Але їх призначення було зовсім інше. І люди їх кидали з метою саме агітації, а не створення резервного фонду, чи, можливо, особистих витрат. Чи не вважаєте ви, що це саме і є неетичним, говорити, що це моя приватна картка, в той час, як люди, які скидали на цю картку, знали, що це гроші не на приватне використання, а на використання саме для агітації по Україні. Дякую.
Сашко, відносно коштів, які попали на мій приватний рахунок, я можу віддати приватно, а не на публічно. Ну, я вже пішов на той крок і відповідаю публічно. Не було розтрачено мною або використано якоїсь непрактики коштів. І коли ти говориш про резерв, я тобі пояснюю, як місцевий. Солдата на передку, все було у копії, зайвий або резервний цим патроном. То є ненормально, якщо ти то розумієш, то я дякую тобі за те, що ти то розумієш. Тому що було декілька ситуацій, коли машина ламалася або і будь-яке, що вона ламала, треба було її ремонтувати. І тоді якраз були використані кошти рибачка Миколи. А якщо б їх не було, то мені прийшлося б, я не знаю, бійцю ветеран пропустити, напевно. Наступний. Ну, тоді б він відказався, бо вже було. Так. Ну. Віктор. Іван, да? Так, так, так. Іван, як-то вийшло, що за 5 місяців, ну, лично я о вас нічого не знаю. Нет ніяких інтерв'ю. От тех, с кем вы воевали. Нет интервью от тех родителей или детей, которых вы воспитывали в детской школе рыбальства. Нет там даже что-то Поросюк молчи. Я только одно интервью слышал, вернее не интервью, а прочитал в Фейсбуке. Кто-то вас один поддержал из тех, кто был на Майдане. Что, серьезно? Ну, серьезно, я лично не видел, я слежу за этим. Есть группа поддержки, которая, я в том числе тоже, записывал видео, почему я поддерживаю Ивана Бубенчика. Но я поддерживал по той информации, по которой у меня была. То есть официальная биография, фильм, другой у меня нет. Дякую за видео. А в чем пытание взагалі был? Я вас лично ничего не знаю. От ваших друзей, близких, одноклассников. Однополчан. Кроме того, что выступил один раз, вот уже в связи с, ну, с тем, что произошло, выступил Шилов Владимир Иванович, по-моему. Почему не работаете над пиаром, правильно? То есть от ваших ни друзей, близких, я ни от кого, ну, одно только в Фейсбуке было речение, что вот я поддерживаю Ивана Бубенчика, я был в 9-й сотне. Ну, если там было еще 99 человек, где их записи? Пусть расскажут о вас, о ваших качествах. Этого ничего я лично не слышу. Я не знаю, может быть, я и спрашиваю, почему нет этих выступлений близких людей? Почему не работать на пиар? Вот это так, не на пиар. Это группа, сейчас, ну, сейчас. Хотя бы знать сейчас, как человека. Сейчас. Извините. Ну, мне, напевно, складно відповісти на то запитання, тому що я не розумію, яким чином я мав. Я думаю, що то перше питання, що він за 5 місяців так сильно старався, щоб про мене знали. І сьогодні про мене знають тільки зовсім не то, що мали би знати. Ми то більше робота теж маємо наш наклади. Так, наступне запитання. Рустам. Ну, если вам вопрос. Если вам нужно за грузов, ну, за этот трак отдавать 6 лет или 7, то как вы можете принимать участие в возможной победе народного кандидата, ну, там, в какой-то должности? Вам нужны какие-то будут действия, как вернуть долги? То ви маєте на увазі якусь посаду, якщо наша команда приходить до влади і так хоче використати мій досвід, так, ну тоді цей тракт продається. Як люди, дивіться, люди купляють хату тут, ну на заході, я не знаю, може і у вас така ж система, і вони повинні платити те, що у вас називається, я не знаю, позика, іпотека, як у вас, у нас це моргіч називається, да? Дивіться, люди купляють хати, вони йдуть, як правило, на 30 років кабалу, щоб, ну,
ну, на цю іпотеку, да, щоб вибудувати. Але це не означає, що через 2 роки вони не можуть продати цю хату. Вони її продають. І там вся сума майже йде в банку. Бо банк є власником хати, в нього якби документи. А людині йде вже, якщо там, наприклад, ця хата стала дорожча за цей час. Розумієте? Ну, тракт дорожче не стане. В будь-якому разі, якщо тракт цей продати в перші там 2-3 роки, це будуть фінансові втрати. Тобто я буду заборгований банку, ну, приблизно від 15 до 25 тисяч доларів, які, ну, можна заробити, все ж таки зібрати і тримати як резерв. Я не бачу в цьому проблему. В мене з цим була розмова з власником нашої компанії. І він мене перед тим, як писати чек на 2,5 тисячі доларів і, ну, брати на себе відповідальність за це, він мене спитав: Рустам, ти займаєшся політикою, дуже серйозно. Що станеться, якщо тобі запропонують там посаду міністра внутрішніх справ чи ще щось? Я йому тоді сказав: слухай, поставимо, продамо, що я банку повинен, я це зберу, буду тримати, відпрацюю, розрахуємося. Ну, рахувати якісь там, скільки там цей трап коштує в порівнянні з тим, яка може бути користь народу України, ми не маємо права. І все. Тобто його позбутися, якщо треба, його можна завтра позбутися, просто будуть фінансові, якби, втрати. Пані Юлі. Пані Юлі. Пан Рустам, скажіть, будь ласка, ваша жінка нещодавно переїхала до вас в США. Тобто ви знайомі з процесом оформлення документів у візовому, ну, центрі американського посольства. Питання таке, так, чи може третя людина оформити, ну, чи друга людина оформити документи на подання візи за мене, наприклад? Я думаю, що це стосується виключно лише якихось туристичних подорожей. Но так було в 96-му році, це той рік, в котрому я сам придбав собі візу за 30 днів, і я ніколи в посольстві не був. Ну, це була корупційна схема тоді, якась колишня комсомолка цим займалася під кришою свого чоловіка, який був там в СБУ. Це був 96-й рік. Люди просто за шалені гроші купляли собі візи, а ці люди несли це в посольство, і це була як групова туристична подорож. Після 11 вересня 2001 року, після атаки на свободу, на ті білдинги, які впали в Нью-Йорку, в Манхеттені, і це було на моїх очах, я був там, після цього правило дуже сильно змінилося. Зараз для того, щоб потрапити в Сполучені Штати Америки, людина особисто повинна бути там присутня, бо з неї знімуть всю біометрику. Біометрика – це відбитки пальців, там фото і все інше. В випадку пана Івана, що він дуже жаліється, що я його не повіз в Америку, як я обіцяв. Привезення пана Івана в Америку планувалися не раніше січня 19-го року. І, пан Іван, січень ще не наступив. Це перше. По-друге, ситуація з вашим паспортом не зрозуміла. Я не розумію, яким чином державні чиновники України, якщо вони вам наказали здати паспорт і забрали паспорт, і це те, що у вас син, те, що у вас син сказав, яким чином ви мені кажете, що паспорт у вас все одно є. Я цього не розумію. Я думаю, що це може бути велика перешкода. Ну, навіть якщо б це було не так, третя сторона цього питання, пан Іван, третя сторона, і я поклявся казати правду, нічого крім правди. Третя сторона. Зараз візи фактично не дають. Зараз до мене дзвонять мої знайомі, родичі, які до них їхали, ближайші, найближчі родичі, які вже 2 чи 3 рази були в США, їм відмовлено в візі. А перший план був запросити вас просто як приватну особу. Так, зробити запрошення і запросити. Ну, коли ми побачили ситуацію з візами, ми вирішили, що нам треба зібрати заставу, зробити вас офіційним кандидатом президента України. Ви розумієте, про що я кажу? І вже коли ви
маєте таку політичну позицію, тоді вже дуже просто, щоб ви, як політик вже, який йде на кандидат, президенціал кандидат, це називається в Америці, це дуже поважно, це дуже високий статус. І вже, щоб ви отримували візу, як політик, і ми розпланували турне ваше по Сполученим Штатам, де ви повинні були відвідати індепендент регламент. Подивитися на декларацію незалежності. Регламент. Це все було розплановано. Но, на жаль, я думаю, коли ви не поїхали в Швецію, і ця поїздка була повністю підготовлена, але ви сказали, що у вас... Пане Ростаме, регламент. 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 Ще Іван. Що є, що прокуратура заважає, да? Прокуратура. Пане Іване, скажіть, будь ласка, навіщо ви поїхали на конгрес, прийняли участь у праймеріс, погодились стати народним кандидатом, якщо взагалі не розумієте ідеї Рустама Ташбаєва і не визнаєте його ідеологом? Дякую. Також конгресменів. Конгресмен. Так, він послав нас усіх. У конгресі поїхав, тому що Ташбаєв звуть цінності. На ті цінності пикнув там більшість пасіонарів України. Це є найцінніше, що є в народі. І як я міг там не бути? Як я міг мовити, будь-яку хвилину не взяв на себе відповідальність? І третє, що було за запитання? Все. Ні, там було ще щось. Мені повторити питання? Ви ідеологію Рустама підтримуєте чи ні? Я не можу підтримувати Рустама ідеології, тому що в нього її не може бути. Я йому вже говорив про те. Коли я йому говорив, що народ є носієм бажань, він того не розуміє. І я бачив то його нерозуміння. Я йому пояснював, що можемо тільки служити народу України, більше нічого ми не можемо робити. Він все рівно мені проговорював, що ми прийдемо далі. Тому він не може бути ідеологом, то зрозуміло. Ідеологія – це людське, це масове. Так. Дякую, пане Іване, дякую, пане Рустаме. На превеликий жаль, а може й добре, термін оренди цього приміщення закінчується. І ми мусимо закінчувати. Ви кожен із вас протягом цього часу сказали те, що ви хотіли сказати, і донесли до відома як присутніх, так і тих, хто слухає вас і дивиться в ефірі. Я перепрошую, пане Іване, ми обговорили це питання надати, воно називаю останнє слово для учасників слухань. Але, на превеликий жаль, тоді вийде, що хтось із них буде на рівних умовах. Хтось перший, хтось другий. Тому було прийнято загальне рішення таке не надавати слово нікому. Перепрошую ще раз. Ви протягом цього часу казали все, що ви хотіли. У нас ще 2 години. Так. Ще 2 години. Чи буде зараз, може, в процесі слухань... Щось іншого? Ні, можна ще... Ні. Ну, тут так. Пропоную завершування. І надати інформацію. Ні. Потрібно надати інформацію людям, що буде далі. Так. Ну що, панове? Ми заслухали пояснення кожного з вас. Заслухали запитання. І я думаю, що навряд чи хтось скаже, що виключно було запитання заточене під одного із учасників слухання. Різноманітні, хто що мав запитати, те й запитали. На цьому ми будемо завершувати.
ваше опитування і запитання до вас. Заслухавши ваші пояснення, комісія доручає конгресмену Піліпішиній Людмилі створити пост голосування в закритій групі Фейсбуку «Конгресмени». Хто хоче із конгресменів долучитися, той, хто ще не долучився туди, набрати в пошуковій системі «Конгресмени», зайти зареєструватись, або той, хто знає, наприклад, якогось конгресмена, додати його і поставити там відмітку відповідно. Голосування буде продовжуватись 24 години з часу оголошення. Тобто, як тільки буде створене це голосування, 24 години для прийняття рішення по питанням, які будуть виставлені. Після закінчення голосування інформацію про його результати поширити на всіх ресурсах руху. Це доручається пані Юлі Федоровій. Наступне рішення на підставі голосування, яке відбудеться конгресменами, котрі візьмуть в ньому участь, повинні бути прийняті командиром закордонних частин УПА Рустамом Ташбаєвим, згідно повноважень, котрі йому надали на першому національному українському конгресі на період між конгресами, скажімо так. Закликаємо всіх конгресменів доєднатися до групи «Конгресмени» на Фейсбуці для того, щоб взяти участь в такому голосуванні. Нагадуємо, що згідно рішення Конгресу всі голосування відбуваються простою більшістю присутніх конгресменів. В інтернеті цей принцип втілюється за рахунок надання часу для голосування 24 години. На цьому у мене все. Якщо є які зауваження, доповнення у членів комісії? Ні. Я вважаю, що буде доповнення, що рішення конгресу та конгресменів під час цього голосування повинні будуть прийняти до уваги, як і Іван, так і Рустам. Так, звісно. Але вони не приймають участь у голосуванні. Але вони не приймають участь у голосуванні. Якщо можна, теж додавлю. Дякую всім ще раз за ЕТР і за відверті відповідь, вибачте, і Рустаму, і Івану. От. Ну, я от особисто себе хочу додати, що я дуже сподіваюся, що комісія, ми будемо шукати все ж таки компроміс, поєднання, бо якщо ми зараз не зможемо... Так, ми тут нічого не говоримо. Це ми зауважимо. Що зараз відбувається? Ми не можемо. Окей, ми не можемо. Завершальне слово. Я не бачу людину навіть, я вибачаюся на екран. Ти не бачиш мене? Давайте закінчимо. Це порушення регламенту. Чекайте. Я хочу сказати, що дуже важливо знайти компроміс. Тому що можна завжди посваритися, завжди можна. А знайти компроміс – це дуже складно. От і все, що я хотів сказати. Тільки за. Да. Тільки за. Я за компроміс. Всі члени комісії тільки за це і виступають. Що було його говорити? Ми виступаємо за справедливість. Так. Ну, так. Члени на цьому, комісії можуть виступати тільки за справедливість та правду. Так. Обличчя частина завершується. Ради також нормально. На цьому слухання закінчується. Прошу вимкнути стрім. Так. На все добре вам. Все, друзі. Дякую. Цікаво. Вийшло, як вийшло. Як змогли. Буду в Києві, вже буде ефір. Дякуємо Івану, дякуємо Рустаму. Поки що неможливо оголошувати. Слава Україні! Україна понад усе! Всім пока! Україна понад усе! Я в Запоріжжі, хто хоче до мене зустрітися, пишіть. Я ще буду десь до вечора в Запоріжжі. Радий буду побачити когось. Пока. Так.